Тиждень цифрової грамотності проходить по всій Україні. Долучилася і Закарпатська область. Фахівці презентували свої здобутки, а також поділилися баченням подальшого розвитку та новими цікавими ідеями. Це корисний, дуже такий івент, який зможе нам всім об'єднатися трошки і починати вже цифровізувати і наші громади. Тут дуже багато представників територіальних громад, цифрових лідерів. І ми будемо їм сьогодні демонструвати і показувати, і роз'яснювати, що таке електронний документообіг, як ним користуватися, як автоматизувати процеси, як економити кошти, як оптимізувати їхні процеси. До заходу долучились багато фахівців різних напрямків, щоб поділитися досвідом, відповісти на питання присутніх та розповісти, що планують реалізувати у 2023-2024 роках. Дуже ми хочемо впровадити, як я вже неодноразово говорив, це електронний документообіг, який би зв'язав обласну адміністрацію, всі органи управління, а також громади. Тому що зараз ми користуємося там СЕВом, але це такий досить примітивний обмін документами, обмін там цифровими документами. Ми б хотіли, щоб це був там єдиний портал, єдиний механізм, який би ми користувалися всі разом. Щоб не носили кучу паперів, брали їх в руки, переносили, передавали, а щоб ми могли це в автоматичному режимі за два кліки відправити документи з області там в територіальні громади або навпаки і підписати електронним ключем. Цифровізація – важливий процес, який спрощує роботу як державних органів, так і допомагає населенню оперативніше вирішувати питання. Наша область досягла в цьому напрямку чималих успіхів. Закарпаття – це такий регіон, який, мабуть, є передовим сьогодні в Україні щодо цифровізації, відповідно, щодо населення, наприклад, наше все майже 90% забезпечено інтернетом. Всі дуже активно в цьому приймають участь. І також важливо, щоб в органах влади була документальний електрообіг і інші процеси, там, які ми сьогодні запускаємо. Таких проєктів багато, і їх успішно впроваджують на території області і працюють над новими. І аналітично-ситуаційний центр Закарпаття, який передбачає даний проект формування центру обробки даних. В першу чергу у цифровізації важливо те, щоб були всі технічні можливості здійснення цих операцій. І тому важливо сьогодні на території Закарпаття проводити такі заходи для того, щоб провести там певну, скажімо, обміном досвідом, і відповідно для в майбутньому для організації всіх інших там заходів стосовно даної сфери. Чимало фахівців та підприємців розкажуть про успішне впровадження нових можливостей цифровізації на прикладі власного досвіду. Представники, наприклад, IT-бізнесу будуть розповідати про цікаві рішення для розвитку громад, про певні інноваційні технології, які можна використовувати. Будуть розповідати про електронний квиток, електронний документообіг, про інформатизацію та діджиталізацію для країни. Тобто це такі приклади від бізнесу для громад, що може бути ефективним, цікавим та потрібним на сьогодні. Форум відбувається у рамках Всеукраїнського тижня регіональної цифрової трансформації.